Вершники кіноспортивного клубу «Іванковець» Дунаєвецького району відпрацьовують джигітовку. Це одна із дисциплін всеукраїнських змагань. Крім джигітовки, учасники змагатимуться в фігурній їзді, стоячи на двох конях, стрибках, теж стоячи на двох конях, через перешкоди та вогонь. Які методи ефективно діють на коней під час вишколу, розповідає спортсменка клубу Тетяна Лаба. Тільки доброта. В поле в основному беремо хлистик для страховки, а так то ні. Тренер клубу Олександр Гуров каже, його підопічні і спортсмени, і коні на всеукраїнських фестивалях виступають кожного року і виграють, як от минулого року. Ми приїхали з Іванковець, да? З Іванковець, навіть не з Дунаєвець. От. Ми обійшли Харків, Дніпропетровськ, Чернігов, Київ, Одесу. От. Ну, а чого ж бути недовольним? Ми привезли перше і третє місце. На цьогорічні змагання до столиці поїдуть четверо вершників. Це тренер Олександр Гуров, його син теж Олександр Гуров, а також Тетяна Лаба і Вікторія Страхотінська. Тренуються спортсмени, як тільки випадає нагода. Громада чекає результат. Ну як я можу вже без місця приїхати? Я вже мусимо вигравати. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.